вечірнє шоу. Добре стоїмо, з вами гудемо. Не тільки музика врятує наших слухачів, а й ми, власне, врятуємо їх теж, адже шоу «Добре стоїмо» вже в ефірі. Олександр Чепишко, Іван Ізраїлик, і ще це не всі люди, які є зараз в цій нашій прекрасній аудиторії, так? Студії? Чи так? Ну, я так то люблю, так студія, називаю. Да. Я би починав з того, що сонце припікає, да? Та-та, дощик опадає, гарна посмішка у тих, хто про неї знає. Ну, дбає взагалі-то, але хай буде так. Людина тут на радіо вже скільки часу. Чого ми так розпочинаємо? Тому що у нас сьогодні в гостях є представники, а вони ж і засновники стоматологічної клініки Mainz. У мене аж язик заплітається у роті, бо я розумію, що зубчики у мене не до кінця ідеальні, а у цих хлопців все у порядку. То є Богдан і Назар Фіщук. Хлопці, привіт вам. Привіт. Привіт. Як настрій? Супер. Офігенний. Повиривали купу зубів і настрій супер. Що ви робите з тими зубами, коли ви вириваєте? Віддаєте людям, щоб вони під подушку для феї клали чи як? Ми в неділю виходимо на зелений базар і їх продаємо там, де оці люди сидять. Слухайте, що у вас там за точка? Ви на кілограми продаєте чи поштучно? Поштучно. Так, ну, то були жарти. Давайте трошечки познайомлю вас з хлопцями. Це дійсно люди, які пройшли всі етапи, будучи просто лікарями, знімаючи приміщення і в якийсь момент відкривши свою стоматологічну клініку. Ну, мушу вас питати, напевно, що таке Mainz для вас? От поняття, назва, може це вже прям ціле життя для вас, не знаю. Mainz – це наше життя. Ми цим живемо, це наша поки що маленька дитина. Ну, а що маленька? Скільки років Mainz? 2 роки. Два. Ну, так, це ще маленька така дитина. Ну, за цей час. Ми потрошки починаємо говорити. Ага. І якраз в такий період зуби вже почали в нас рости. О! Якраз все супер. Все супер, все сходиться. Ну, маленька то маленька, але з іншого боку, я знаю, що навіть за час, ну, за цей рік ви суттєво зростаєте. Типу, люди під час війни скорочують бізнес, намагаються менші витрати робити і так далі. Хлопці, навпаки, створюють нові робочі місця, відкривають все більше кабінетів, ну, докладають крісел. Давайте розкажемо, що, які зміни сталися за останній час. Ну, саме перше, це треба подякувати нашій державі, яка розвиває і дає натхнення для того, щоб розвивався маленький бізнес. Це все, ну, я не з того почав, все дякуючи нашим воїнам. А далі дякуємо державі, яка надає гранти для розвитку бізнесу. І автоматично це йде для збільшення робочих місць, тому ми дуже вдячні нашій Україні. Я розкажу, що змінилося за останній рік. Ага. Минулого року у нас було лише 7 працівників, на даний момент нас вже 20. Вау. Минулого року був 1 поверх, цього року вже 3 поверха, тому рухаємося тільки вперед і все буде кльово. Чи не переживаєте ви, що в якийсь поверхів момент... не вистачить? Да. Добудую! Зубів Україні не хватить. Зубчиків не вистачить. То є знов-таки жарти. Що ви сказали про гранти? Це прям цікава історія. Вам держава надала якийсь грант, так? Як це було? Нам держава надала грант. До мене прийшла одна пацієнтка і говорить: Назар Дмитрович, там я бачила, що ви розвиваєтеся, а ви не хотіли би скористуватися допомогою держави? А я такий: та, ну, та це не може бути, це якийсь прикол, це потім треба потім все життя віддавати гроші. Це якийсь МММ, так, знов піраміда. А потім вона мені це все розказала, і це виявляється офігенна штука, тому що держава допомагає. Держава допомагає на закупівлю нового обладнання, держава допомагає з коштами. Тільки одне то, що треба створювати нові робочі місця. Ну, але ви в цьому, якби, і так рухаєте. Ну, так, нам і так треба було це робити, тому просто супер. Для чого брали грант? Що безпосередньо купили, придбали, ми зробили? Ми купили мікроскоп. Що це таке? Це спеціальна людям така штучка, щоб якісно пломбувати кореневі канали. Ну, що, як мінімум. Є там багато нюансів. Це використовується мікроскоп для препарування більш детально зубчиків під вініри, коронки. А найбільше, в чому є потреба мікроскопу, це канали. Ми ще більше і глибше бачимо зубчики наших пацієнтів. О, Боже. Ми тепер глибше бачимо наших пацієнтів. Та, тепер жоден канал не втече від вас. Ну, окей, люди чують мікроскоп, вони собі думають, ну, що ми не могли там за 2-3 тисячі купити собі той мікроскопчик, наш треба було у держави грант брати цілий.
Ну, це не дешеве задоволення. А, це, ну, професійне. А можна якісь хоч приблизні цифри? Ну, ми, може, не прям цифру, але... Ні, ну цифри ми можемо сказати. Держава нам виділила, ми виграли грант по 250 тисяч гривень, тобто півмільйона гривень. Ця сума покрила тільки половину вартості мікроскопа. Ага. От, ну все, тоді, ну, тоді більше питань немає. Відсіялися. Так не буде інтересно, коли ти все держава покриє, а так? Трохи держава. Навпіл. Молодці. Хлопці, але якщо зануритись трошки в минуле, як так все сталося, що аж двоє братів стали стоматологами? Ну, типу, розумій, там один вибрав собі свою сферу, хтось другий свою, а тут двоє стоматологів і далі вже своя клініка. Це, напевно, треба подякувати нашим батькам за їхнє виховання, тому що вони виховували дружню сім'ю і хотіли, щоб два сина були дружні в них. І якось у нас не було варіантів. У нас були два варіанти, добре. У нас був варіант стати священниками або стати стоматологами. Паралельні реальності. Двоє за столом і такі, у мене своя парафія, у мене своя парафія. Наші глядачі не бачать, що ми зараз в рясах сидимо. Ну, я вам розкажу, коли дуже важкий зубчик, і я його вириваю, то я десь, можливо, 5 разів очі наговорю. Серйозно? Завжди з Богом. Ну, я не знаю, чи прям ну, в церкві виділяли би гранти держава, але тут є діло. Окей, окей. Про це теж поговорили. Знаю, теж ви взяли на себе таку важливу місію, як на мене, допомоги Збройним силам України, але ви то робите, ну, по-своєму. Розкажіть трішки про це. Давай, Богдан Дмитрович, ти серйозно це вмієш говорити. Дивіться, ми хотіли допомогти хоч якось з нашої сторони зробити допомогу військовим. Ми всіх військових приймаємо безкоштовно, ургенція повністю. Те, що найбільш важливіше треба зробити, ми робимо абсолютно безкоштовно. А якщо це йде протезування або якісь нюанси там, щоб треба збільшити кількість зубів чи імплантація, ми робимо це за собівартість. Ми ні з ким не підписували ніякі договори. Це просто наша свідома державна позиція. Не державна, а просто громадянська позиція, я перепрошую. Ми дуже багато маємо військових, ми дуже їм вдячні. А ви якось продивлялися, скільки вже дійсно військових за час повномасштабного вторгнення дозирнулись? Чи це прям цифру неможливо підбити? Ну, напевно, можна підбити, у нас це все облік ведеться, але ми її не підбивали. Ну, хоч приблизно. Ну, просто нас запросили в одну військову частину, я не знаю, чи це можна на радіо говорити. Краще будемо це... Ну, я так обратно. Ну, ви ж не кажете, де з локацією. Так, і ми, коли приїхали в ту військову частину... Ми коли приїхали в ту військову частину, і коли кожний солдат, кожна людина до нас підходила і там «доброго дня, доброго дня, доброго дня», ми були просто здивовані, настільки багато людей ми перелікували. Ну, супер, це величезні молодці, я думаю, що вам того здасться. Супер. Так, скажіть мені, будь ласка, які напрямки в майбутньому ви хотіли ще закрити? Бо я розумію, хлопці супер амбітні, вони не зупиняються і дійсно, можливо, ще підвал відкриють. От я тільки за підвал подумав. У нас ще є підвал і ми не знаємо, що з ним робити. Які напрямки закрити? Ну, щось, ну, куди рухатись хочете? Бо я розумію, що вам весь час мало, ви хочете більше. Рухаємося до закриття кредитів. Це позитивний урок. Ну, насправді є такі амбіції рухатися далі, робити якусь мережу. Наступний етап – це буде Київ. А далі хотілося б мати клініки в Європі. В кожній країні по одній клініці. Ну, ми вам бажаємо, щоб це все здійснилося. Дякую. Як мінімум, в Німеччині вже є логічно, бо то Майнц. Ну, в Німеччині можна не відкривати, бо вже Майнц є. Місто Майнц. Ну, можна прямо в місті. Хлопці, зараз невеличка підстава від нас. Ви того не чекали. Ми знали, що щось буде. Щось буде, правда? Якийсь прикольчик? Ну, що прикольчик? Приємність. А можна вирвати зуб так прямо в мої? Саня, тобі треба вирвати зуб? Йому, так, до речі, він хотів, він казав, що його так болить тут щось оцей зуб мудрості. Тоді я не зможу говорити далі, і що припиниться. Ні, все трошки інакше. Ми хочемо вас попросити розіграти чисточку у нас на радіо, якщо це можливо.
Ну, прямо давайте, зараз, прямо давайте, в ефірі, зробити це шаденько. Не тільки ну, але... чисточку, а ще зуб мудрості. Така, ще є така такі... штука. Назар таки хоче зуб мудрості до себе. Зуб мудрості і чистка. Да. Можна я вас шуртую? Шутан переб'є, поправить. Я просто це завжди це говорю. Ми ж з тобою знайомі довгий час. Чистку робить гінеколог. Стоматолог робить гігієну ротової порожнини. Тому давайте розіграємо гігієну ротової порожнини. І чисточку зуба мудрості. Які музики приплісти? Окей, тобто подвійна послуга, це прям дуже круто. Друзі, що необхідно зробити? Треба до нас додзвонитися і зараз під час композиції будемо чекати вашого дзвіночка. Питання буде суперлегесеньке, на яке вам треба буде відповісти. Воно буде стосуватися стоматології. 095-275-0100, дзвоніть до нас, маєте можливість викрити дуже круту, дві навіть послуги від стоматологічної клініки Майнц. Ну а поки ми рухаємося далі разом з Бобом Сінкером та його культовим треком World Hold On. Поїхали! Вечірнє шоу. Добре стоїмо. З вами гудемо. Що ж, нагадую, що у нас в студії представники стоматологічної клініки Майнд, пан Назар та пан Богдан, а в нас розіграш прямо в цю секунду відбувається. Є аж дві послуги. Це видалення зуба мудрості, а також гігієна ротової порожнини. І людина, яка до нас додзвонилася, чує наше привіт. Доброго дня. Доброго дня. Вітаємо вас. Як вас звуть? Богдан. Богдан. Дуже приємно, Богдан. В нас тут ще є один Богдан, так що вам буде дуже умісно. Скажіть, будь ласка, Богдан, де ви зараз, що робите? Чесно, така історія, навіть не повірити. Одну з автомобілів відвожу зараз в ремонт, дружина зі мною їде, зупинилась в дорозі, кажу, слухай, тобі чистку не треба зробити. Вона каже, давай, кажу, ну можу тобі спробувати виграти. О, нормально. Ну слухайте, ви такі газдівський чоловік, да? Да, все до хати. Як дружину звати? Анна. Дуже приємно, Богдан і Анна. Дивіться, а зубчик мудрості не треба ще видалити? Бо у нас тут, типа, йде парна історія. Комусь зуб мудрості, знаєте, комусь... Ну, якщо комусь вирвати, я думаю, я знайду кому це потрібно буде. У вас є такі люди на приміті. Ну що, Богдан, є запитання, на яке треба відповісти. Якщо ви з першої спроби не потрапите, то будемо чекати наступного дзвіночка, бо подаруночок, ну, скажімо так, дуже хороший. Слухайте дуже уважно. Зараз пан Назар озвучить це питання. Чи Богдан? Ні, давайте, пан Богдан. Давайте. Як у лікарській нумерації... Який номер зубчика мудрості в нашій нумерації? І ми даємо вам три варіанти. Отож, це 3, 7 або 8. Який номер має зуб мудрості? 3, 7 або 8. Сімірка чи вісімка? Номер 8. Номер 8. Ми вас вітаємо. Ура! Тихо! От вона! Ну, що там? Ну, хлопці, якщо чесно, дружинами, разом спільно з дружиною, дружина підказала цей номер, так що я думаю, що зараз я буду дивитися її зуб мудрості. Ви кидайте на пальцях, що кому робити. Так, кидайте на пальцях, хто буде зуб видаляти, хто буде робити це. Я так собі уявляю картину, просто представте картину. Машина стоїть біля дороги і один одному в зуби зазирає. Можна попів щелепи познімати кожному. Можна, так. І попів зуби. Комусь верхню, а комусь нижню ще. Все, ми вас вітаємо. Зараз маєте можливість швидесенько передати вітання, і ми побігли далі. Просимо. Передаю вітання, якби моїй коханні, яка зараз поруч зі мною, завжди в будь-які важкі хвилини, в радісті і в горі, як то кажуть, завжди зі мною. І зараз вона прийняла участь і вперше чує привітання. Не просто коли її передаю, вона їх не чує, а чує поруч привітання, що я її кохаю. І всім буковинцям гарного настрою. Дякую вам, що ви, хлопці, є. Бадьорите всіх, заряджаєте і завжди раді вас чути. Дякуємо вам, гарно, Богдане. Ви, будь ласка, залишайтеся на лінії для того, щоб дізнатися, як забрати свій подарунок. Ну, а ми рухаємося далі разом з нашими гостями. Та, ну що, хлопці вже роблять селфі тут в студії. Будемо завершувати наш ефір. Зараз інформація може прозвучати на правах реклами. Можете будь-що сказати. Що ви хочете, але хотілося б, щоб це якийсь був такий приємний посил всім буковинцям, українцям. Це, напевно, перший істер, так? Напевно, найбільше, що хочеться, не всіх військових ми ще прийняли. Ага. І ті хлопці, які катаються десь по місту, або боронять нашу державу, або готуються для того, щоб боронити державу нашу, ми чекаємо вас. Приходьте до нас, ми пролікуємо вам зуби, і ви з повним ротом, зубами, 32 зуба. Якщо треба, то там, де немає зуба мудрості, ми ще додамо. Ми хочемо, щоб у вас всіх здорові були зуби, і ми вам дякуємо за те, що ви у нас такі прекрасні.
У нас такий був прикол, розкажу. Приїхали військові на тесті, військові, ага. І припаркувалися біля клініки. І у групі там, де повістка чет, пишуть, головна 124, по суті. Знаєте, це було капець. Я кажу, хлопці, йдіть відженіть тешку, бо люди не можуть ходити по тротуару. А військові приїхали просто до вас обслуговувати. Вони приїхали цілою машиною, ми мали їх всіх пролікувати. Супер, от бачите, я хотів, щоб хлопці якусь рекламу про себе сказали, а вони навпаки звернулися до усіх, просто щоб що можуть допомогти ще військовим. Круто. Я ще хотів сказати, що ця вся заслуга, що клініка працює, Майнц розвивається, це не тільки моє і Богданова, це все тільки можна за рахунок команди. Я дякую кожній людині, яка працює у Майнц. Ви найкращі. Я просто обіцяв, що я передам їм привіт. Передаю вам зараз? Привіт. Ти зараз всіх назвеш? Всіх не буду, я всіх люблю. Добре, супер. Дякую вам, хлопці. Дуже приємно, що ви у нас. І я навіть зараз згадав, що ми одне питання не врахували. Знаю, що до вас так само приїжджають з інших країн лікувати зуби. Навіть з, вибачте, Німеччини, Польщі, Америки і так далі, Англії. Хоча ну там теж на дуже високому рівні стоматологія. Мені сподобалось, як одна жінка недавно дзвонить і каже, як ви? Як ви? Я кажу, не зрозумів, що сталося. Та я просто хочу приїхати так на годинку, на півтора у Чернівці. Я за кордоном зараз виїхала, коли війна почалась. Вас спокійно, можна приїхати там зуби полікувати. Я кажу, да, приїжджай. І вона колись сідає в крісло і забігають дівчата, починають випускати рулети, повітряна тривога. І вона така каже, йо-моє. В неї був шок, так? Що робити? Їду назад. Ми вже її не відпустили. Коротше, все зробили. Все було класно. Що ж, хлопці, вам величезне дякую. Наостанок ще буквально два слова, якщо можна сказати від себе. Будемо завершувати, але це точно не означає, що будемо чекати вас з новими якимось досягненнями, перемогами і з новими успіхами. Дякую. Ми зробимо від себе все, щоб ми... Щоб наші воїни могли виграти нашого ворога і завжди могли посміхатися на всі 32. Супер. Чудово, дякуємо вам. Гарно. Нагадую, що в нас в студії були представники стоматологічної клініки Майнц. Дякуємо вам і до нових зустрічей. Па-па. Дякуємо, па-па. Па-па. Вечірнє шоу. Добре стоїмо. З вами гудемо.